Вони за будь-якої погоди чи обставин стануть до своїх прямих обов'язків – годувати людей. І ці страви будуть гарячими, щойно звареними, з якісних продуктів, та все буде зроблено з любов'ю до своїх, до харків'ян. Рівно рік тому, за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова, містян почали годувати гарячими обідами при навчальних закладах. З 1 грудня 2022 року ми розпочали цей проект готувати харків'ян гарячими обідами. Спочатку ми відкрили 35 пунктів видачі гарячого харчування. З перших днів у нас харчувалося по місту до 13 тисяч людей в день. Впродовж першого місяця кількість стрімко збільшувалася людей, бажаючих отримати гарячі обіди. І вже на кінець місяця в нас було до 35 тисяч людей в день. І ця цифра зараз доходить в день до 36 тисяч. В залежності від того, який комплекс більше харків'яни полюбляють, в той день і більше людей приходить. Якщо підрахувати, ми більш ніж 10 мільйонів за цей рік людей нагодували гарячими обідами. Якщо більш детально, то 10 мільйонів 166 чоловік. Технологічною службою комбінату дитячого харчування було розроблене спеціальне меню, яке кожного дня комплекс, от 6 днів в тиждень ми кормимо, кожного дня в нас новий комплекс. Комплекси складалися від того, це гуманітарні обіди, в залежності від того, які постачалися продукти харчування. Кожного дня страви змінюються. Якщо сьогодні борщ, завтра може бути розсольник, суп, там, скруп'яний чи овочевий. І в залежності від того змінюються другі страви. Це круп'яні гарніри, буває рагу, буває картопля тушкована, ну і м'ясні страви, це тефтелі, кнелі, курка запечена в соусі. Бувають нові страви, в нас з'являються в меню в залежності від постачаємих продуктів. Там спагеті по-харківськи, там рис по-слобожанськи. Люди дуже вдячні, які отримують обіди, часто говорять слова подяки за організацію. Велике спасибі меру нашого міста Ігорю Терехову за те, що він піклується про людей і в такі важкі часи, особливо в холодний сезон, взимку людей більше. Багато до нас додаються переселенців, які з області. Переселенці дуже вдячні. Це їм теж допомога в такі скрутні часи. Тож ми продовжуємо годувати людей далі. Їжа дуже вкусна. Дівчатки готують дуже добре. Общення. Культурный, красивый. Большая благодарность Терехову, нашему мэру, что пошли навстречу и сделали такое доброе дело. И люди очень все благодарны, очень все довольны. И все очень хорошо. Спасибо ему огромное. Мы очень довольны, что он все-таки нам помогает. Готовят очень вкусно, девочки. Большое им спасибо. Спасибо за то, что они все-таки трудятся, работают и фактически нас, как говорится, снабжают едой. Большое спасибо. Большое спасибо Терехову за то, что, ну, во-первых, привозит продукты, за то, что горячие обеды, за то, что каждый день. Ну, здесь единственное, что воскресенье выходной, но выходной надо обязательно, потому что обслуживающий персонал, им надо хоть немножко отдохнуть. Спасибо большое, что в это трудное время, то есть без перерывов, без ничего, там бомбили, не бомбили, все здесь открыто, все горячее для людей, и люди тоже, я думаю, что очень благодарны. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків новини.